Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. 15 розриттів планує заасфальтувати Миколаївська теплоелектроцентраль. Підозрюваного у зґвалтуванні 5-річної дитини затримано. День гідрометеоролога. Як працюють синоптики міста, дивіться у випуску. Підприємство «Миколаївська теплоелектроцентраль» ліквідувало всі аварії на тепломережах, які виникали під час запуску тепла в Миколаєві. Про це кореспондентам Суспільного розповів генеральний директор ТЕЦ Юрій Кішко. Протягом місяця планують заасфальтувати 15 розриттів, які об'єкти відновлюватимуть в першу чергу в коментарі. В останню заплановано Сидорчука. ТК-1, ТК-2, ТК-3, ТК-4 – це теплові камери. На Сидорчука 18-12 останнє буде асфальтування. А що стосується найскоршого асфальтування, це на Макарова, на Макарова ми починаємо в середу. Хочу наголосити ще раз, що ми виконуємо роботи самостійно, тобто ми не залучаємо підрядників. Тому це є невеличка з одного боку проблема, але все ж таки це трошки для нас дешевше. У нас було за рік, за весь рік, це за 11 місяців, 43 розриття. Із них заасфальтовано 23, заплановано 15, тобто залишилося. Ми плануємо останнє асфальтування зробити до 28-12, якщо буде дозволяти погода. Чому потрібно, щоб вистоювали наші розриття? Тому що вони мають дати усадку. Станом на 16 годину 19 листопада до тепла підключено 888 об'єктів. Залишилось підключити 5, повідомляє прес-секретарка Миколаївської ТЕЦ Олена Міщенко. З них житловий будинок, ОСББ, 2 відомчих будинки та 1 навчальний заклад. Чоловіка, якого раніше притягували до кримінальної відповідальності, підозрюють у зґвалтуванні 5-річної онуки. Про це говорить речниця Нацполіції Антоніна Лашта. Слідчі затримали 65-річного чоловіка у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України «Затримання уповноваженою службовою особою». Вчора, 18 листопада, до поліції звернулася місцева мешканка з повідомленням про те, що дідусь зґвалтував її доньку. За попередніми даними, жінка залишила свою 5-річну доньку з відчимом, дідусем потерпілої. А коли прийшла забирати, виявила на білизні дитини плями крові. Лікарі, оглянувши дівчинку, підтвердили факт тілесних ушкоджень в області статевих органів. Дівчинка вказує, що їх їй спричинив дідусь. Триває розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Санкція статті передбачає до 15 років ув'язнення. В складському приміщенні приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль», що на вулиці Каботажний Узвіз, сталася пожежа. Горіли гумові та пластмасові деталі. Повідомлення про пожежу на номер 101 надійшло о 15:49. Автоматично були викликані підрозділи за третім номером виклику, перша, друга, третя та четверта державні пожежно-рятувальні частини. По прибуттю до місця пожежі встановлено, що пожежа відбувається в складському приміщенні. Площа пожежа склала 3 метри квадратних. О 16:01 рятувальники пожежу локалізували, о 16:03 – ліквідували. Всього від Державної служби з надзвичайної ситуації залучалось 25 людей та 7 автомобілів. Ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу електроустановок та електромереж. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв. Моніторинг забруднення повітря та води, складання агромедбюлетенів, щоденні прогнози погоди і попередження про небезпечні стихійні явища – все це входить в обов'язки співробітників обласного гідрометеорологічного центру. Як саме працюють миколаївські синоптики, дізнавались кореспонденти Суспільного.
Картографія – це основа, в тому числі і синоптики, метеорології. На цих картах ми бачимо фактичну ситуацію, як у землі, так і по висотах. Це потрібно синоптику для того, щоб правильно і вірно проаналізувати поточну погодну ситуацію, бо поточна погода є основою для розвитку природних процесів на майбутнє. Тому збирається інформація з станцій. З цими картами щодня працює провідний синоптик Миколаївського гідрометцентру Роман Мурмило. Мапи оновлюються кожні 3 години. На них нанесені межі повітряних мас, поле тиску в поверхні землі, зони туманів та опадів. Цю інформацію щодня збирають та опрацьовують синоптики на всій земній кулі. В Україні понад 1000 станцій займаються збором гідрометеорологічних даних. На території області знаходиться 5 метеостанцій різного напрямку роботи. Це в Очакові більше вона морем займається, гідрологічна станція в Первомайську, а також метеостанції в Баштанці і Вознесенську. І також 2 агропости в Снігурівці та Березанці. Більша частина їх роботи – це вимірювання показників температури, тиски, вологості, напрямок, швидкість вітру. А агропости ще займаються фенологією та станом рослин сільськогосподарського призначення. Безпосередньо на території Миколаївського обласного центру гідрометеорології виміряють лише кількість опадів. Всередині те саме подомірне відро, куди падають опади. І потім знімається, приноситься в спеціальну кубу з поділками, щоб узнати, яка кількість опадів випала. Решту обладнання з подвір'я центру перевезли до аеропорту ще у 80-х роках ХХ століття. Більша частина міста знаходиться поза увагою спостерігачів. Фактично ми не знаємо, яка погода стоїть в центрі, всередині міста, тільки на околиці, в районі аеропорту. Ми плануємо протягом, вже цей рік закінчується, протягом наступного року подати проєкт, затвердити його для того, щоб відкрити метеопост на цій території, відновити спостереження за погодою, за температурою та вітром фактично в серці нашого міста. Також гідрометцентр займається вимірюванням забруднення повітря. Дані збирають із будок постів. У місті їх 4. Двічі на добу отримані результати перевіряють у комплексній лабораторії спостережень за забрудненням природного середовища. На вот такие фильтры по городу на 4 наших стаціонарних постах отбирается содержание пыли в атмосферном воздухе города Николаева. Предварительно мы взвешиваем его чистый на весах. На посту отбирается через него, 20 минут прокачивается воздух через этот фильтр. И все, что осело на нем, мы потом взвешиваем снова на весах, уже и разницу в весе до и после, это содержание пыли в атмосферном воздухе. Займаємося моніторингом забруднення атмосферного повітря і морської води Дніпробузького лиману. У нас комплексна лабораторія, 2 підрозділи, і віднедавна в нас ще 3-й сектор. Сектор інформації забруднення Азово-Чорноморського басейну. У повітрі в нас 7 інгредієнтів, включаючи пил, діоксид сірки, оксиди-діоксиди азоту, формальдегід, флористий водень. У Миколаївському гідрометеорологічному центрі працює понад 30 людей. За погодою та станом природного середовища слідкують щодня без вихідних, аби о 13:00 кожному миколаївцю був доступний актуальний прогноз погоди на кілька днів. Робота подобається, нам подобається наш колектив, у нас колектив дружній. Гідрометцентр Миколаївський обласний – наш це найулюбленіше місце роботи. Єдине, нас трошки розчаровує та гнітить, що в нас така низька зарплатня. У нас мінімальна заробітна плата майже у всіх співробітників, кваліфікованих чи некваліфікованих, а інженери отримують трохи більше мінімалки. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївські спортсмени повернулись зі Львова, де здобули на чемпіонаті України з тхеквондо 5 золотих медалей, срібну та 2 бронзові нагороди. У перший день змагань 15 листопада миколаївські спортсмени завоювали 2 золоті медалі – срібну та бронзову. Одна з переможниць – Єлизавета Коптєва, багаторазова чемпіонка України та міжнародних змагань. Дівчина каже, результату вдалося досягнути завдяки інтенсивним тренуванням.
Ще раз підтвердила, що є чемпіонкою України, бо це вже не вперше. Хочу зауважити, що потрібно постійно тренуватися, щоб досягати перемог. Тхеквондист Олександр Смирнов у цьому році вперше брав участь у чемпіонаті України в віковій категорії «Юніори». Хлопець каже, перемога на чемпіонаті України – це демонстрація майстерності не лише спортсменів, а й тренера. Благодаря підтримці тренера. Бо тренер – це найголовніше, що є у спортсмена. І далі ми будемо працювати в такому ж напрямку. Учасник спортивних змагань Михайло Недужко говорить, найважчим для нього був фінальний бій. І для здобуття золотої медалі не вистачило кілька балів. Ці змагання були не найлегші для мене. Всі суперники були сильні. Перший бій я виграв з дуже гарним рахунком, але у фіналі у мене був складний суперник. У другий день змагань, 16 листопада, миколаївські спортсмени завоювали 3 золоті медалі та бронзову нагороду. Серед переможців – Сімур Мірзоєв, який у серпні 2019 року став чемпіоном світу з тхеквондо. Для мене важливо було вже 7-кратний чемпіон України, можна сказати. От здобув ще одне золото. За словами учасника змагань Макара Салаура, участь у чемпіонаті України є для нього новою сходинкою до майбутньої професійної спортивної кар'єри. У мене було найбільше поєдинків серед усієї команди та у мене в категорії 36 чоловік. Цей чемпіонат був для всіх дуже складним та якщо більш тренуватися, я думаю, можна досягти успіхів. Спортсмен Данило Гілко говорить, що досвід, набутий на чемпіонаті України, сприятиме результативності в наступному сезоні під час змагань у старшій віковій категорії. Були достойні супротивники, з якими можна було відточити якісь нові навички. Буду я виступати в юніорах, я буду битися з такими, як я, та на рік, та на два старше за мене. Тому цей рік, наступний рік буде досить складним, але все одно я буду готуватися та намагатися досягнути ще вищих висот. Клубний чемпіонат України з тхеквондо ВТФ серед спортивних шкіл та клубів у розділах Керугій Пумсе відбувся у Львові з 15 по 17 листопада. У змаганнях взяли участь 1200 спортсменів із 21 області України. Миколаївських тхеквондистів готували тренери Григорій Хозяїнов і Павло Жуковський. Цей турнір є заключним у цьому році, щоб підтвердити свої результати. Дуже старалися, максимально викладувались, працювали. Тетяна Бакоцька, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання новина випуску. Бажаю і вам перемог та вдалого завершення вечора.